високий рівень. І отут ми вже можемо просто розвиваючи оці центри вже більш високої організації, вже впливати на це, так? Тобто, в тому числі, виховуючи в собі емоційну інтелігентність, тобто emotional intelligence. Тобто це такий самий навик. Тобто навик контролювати свої емоції, це такий самий навик, як і будь-які знання там про науку, природу, оточення. Там. Просто що нас цьому не вчать, у нас немає якоїсь окремої такої науки емоційної, да? Як контролювати свої емоції. А от самий дієвий і простий спосіб, як це приводити до ладу, це саме медитація. Тобто будь-яка медитація, от зараз почали ці статті навіть писати вже в самих відомих